ефективності деяких показників. Те, що ви демонстрували на двох досить змітовних слайдах. Ну, на перший погляд, там є показники, які мають бути, мабуть, змістовними. Тобто співвідношення порушених та непорушених земель, так? Щось іще. Що є причиною того, що ці показники при аналізі фахівцями міністерства ну, з'явилися в цьому списку неінформативних, такі, що не є дієвими для цієї стратегії? Мабуть, для кожного показника це різні причини, але щось їх об'єднує. Дякую. Розумієте, я не можу сказати, що вони не дієві. Просто їх неможливо оцінити. Тобто ну, інформацію достатньо? Да, да, ну, да, не дієві, тому що не можна немає інформації. Не можна застосувати. Тобто було б добре їх застосувати. Але ви розумієте, що на сьогоднішній день наша державна статистика, вона ще все зменшує свої обсяги, ну, якщо базується, наприклад, на статистичних даних, обсяги своїх досліджень. І коли планувалося, планувалося, що воно буде, ці показники. А на сьогоднішній день я знаю, що кожного року Держкомстат, він затверджує план державних статистичних спостережень. І ну, я вже досить багато років працюю в міністерстві і свій час займалася і співпрацювала із статистикою. То кожного року вони все зменшують обсяг своїх досліджень. Вони вроді дослідження проводять, але інформації в тих дослідженнях вже все менше і менше. Тому дійсно, якщо ми зараз будемо переглядати стратегії, ми будемо переглядати обов'язково і ці показники для того, щоб була можливість їх визначити і оцінити по тих показниках. Да. Наш експерт Володимир Білоконь також хотів би дещо додати з цього питання. Хвилиночку. Далеко не секрет, що на час створення стратегії 2010 року в цьому процесі активно брала участь громадськість. І я погоджуюсь, наприклад, з вами щодо того, що низка показників, вона іменно була генерована ними на, знаєте, такий от варіант ейфорії, що ось на кінець-то ми маємо щось сказати, і ось низка таких показників дійсно виникла. От я відповідно тоді очолював цей процес, і коли я сам потім почав шукати інформацію щодо того, щоб підтвердити достовірність або взагалі наявність такої інформації, то, на жаль, от вийшла така ситуація. Дякую. Ну так, да, ми от якраз з Володимиром Миколаївичем обговорювали, що навіть подивитися в водний баланс, що немає в вільному доступі, або їх взагалі нема даних, які підприємства, якого типу, скільки споживають води, для того, щоб просто зрозуміти, що відбувається в цій сирині. Навіть такі базові речі, і це неможливо знайти достовірну і вичерпну інформацію. Прошу дуже, назвіть себе. Місто Харків, головне управління Держсанепідслужби у Харківській області. Лідія Миколаївна, Мельник. На жаль, ми сьогодні взнали, що виконання національного плану дій в такій категорії, як досягнення безпечності для здоров'я людини, виконано менш ніж на 30%. Якщо можна, будь ласка, скажіть, за якими показниками оцінювалася ця категорія? Показники дуже прості. Є захід в національному плані дій, який передбачає, тобто є стратегічне завдання, під це стратегічне завдання є заходи національного плану дій. Є термін виконання, є виконавець. І коли виконавець пише, що, вибачте, не виконано із-за відсутності фінансування або взагалі. Я вам скажу чесно, що от я показувала ту таблицю, да, що якщо перший... Якщо перший рік центральні органи виконавчої влади вони дуже активно співпрацювали, вони звітувалися, то пройшло 4 роки, і вони вважають, що це вже не потрібно.
Хоча це закон і це розпорядження Кабінету міністрів. Тобто оцінюється дуже просто. Стан виконання. Кожного року вони до 31 березня звітуються про стан виконання заходів, де вони є відповідальними виконавцями. Ви, мабуть, пам'ятаєте, коли в 2011 році було прийнято національний план дій з охорони навколишнього природного середовища, ми писали на, ми писали на всі ЦОВи, що вони повинні звернути увагу на виконання, і ми писали на наші держуправління тоді, що вони повинні, і на місцеві органи виконавчої влади, на адміністрації, що вони повинні звернути увагу на виконання. Деякі адміністрації навіть писали, що у них там яким-то, ну, розпорядженням там голови адміністрації визначено відповідальних за це виконання і так далі. І дуже гарно дають інформацію про стан виконання тих заходів, які передбачені національним планом дій. Деякі області можуть взагалі не давати інформацію або писати, що це не стосується їх компетенції. Тобто така ситуація, на жаль. Да. Вибачте, за друге питання дуже коротке. Всі ми розуміємо об'єкт докладання наших зусиль суспільних, так, і медиків, екологів, там, державних службовців. Чи є у національному плані дії або в стратегії, так, національній, екологічній, щось про суб'єкти, хто це буде робити? Зараз ми знаємо, що гринєва кожа, зменшується те колишнє поле фахівців, які робили все це, так, які додавали цю інформацію. Ви сьогодні казали про проблеми Міністерства екології, якого позбавили територіальних органів. Зараз я бачу представницю Харківської держсанепідслужби, там дуже много чого плохого произошло за останнє время. Да, чи передбачає стратегія щось, якісь суб'єкти? Хто це буде робити? Крім цієї красивої абревіатури, виконавчі органи державної влади. Прописані до міністерства цього? Ні, ну в національному плані дій були прописані всі, і міністерства, і інші органи. Ну чому нема? Вони всі є. Де вони ділися? Всі, ми, я, знаєте, я не хочу казати так пафосно, але ми всі з вами повинні виконувати стратегію національної план дій, бо ми є частина нашого суспільства, і безпечне довкілля, воно стосується кожного, не тільки Мінприроди і інших центральних органів виконавчої влади. Якщо можна невеличкий коментар, то ви знаєте, я скажу так, що найгірше виконувалися ті заходи національного плану дій, які передбачали спільне виконання, наприклад, Мінприроди, Міністерство охорони здоров'я, наприклад, Міністерство освіти, науки і таке інше, розумієте? Тобто, якщо відповідальність за виконання заходу розподілялася між декількома міністерствами, то, в принципі, міністерства зразу дивилися, хто перший, і, вибачте, потім махали рукою і казали, а, ні, все, Мінприрода записана першим, будь ласка, виконуйте. А ми до цього не маємо ніякого відношення, розумієте? І дуже багато критики якраз Мінприрода отримала в тому плані, що вона не зуміла налагодити діалог на рівні міністерства для того, щоб добитися якогось певного результату. Це дуже важливо. Ось. Але, на жаль, це одна з дуже важливих причин, чому не виконано НПД. Ось це відсутність міжвідомчої координації. Так, будь ласка, назвіть себе, потім ви. Я бачу. Григорій Володимир Афанасьов. Я оце продовжую. Нові стратегії все-таки домовляться між собою міністерства. Бо по першій цілі, вона, мабуть, не те, що дешевше коштує, крім там дуже великих, це екологічні свідомості, дивлюсь, менш всього виконано. Розроблення стратегії екологічного світу. Ну це ж, вибачаюсь, які гроші, 3-4 науковці і ще громадськість. Пропозицій було багато. Потім щодо освіти, от то, що працювало, екологічна освіта, це не центр, воно і виконано. Але я дуже прошу, і цей пункт ми втратимо, бо сьогодні Міністерство освіти, якщо це не буде координації, вже екологічна освіта і виховання – це неформально. Ви розумієте, що це буде. Платно, а екологічна освіта – це не танці, ніхто не буде платити, ми втратимо ще те, що маємо. І там далі громадськості підтримки, відсоток, просили там, наскільки я пам'ятаю, ваги, 1 чи 1.5% з фонду на підтримку. Невже це великі кошти? На 20-й рік до 3 гривень. Ну, просили, і нічого не було. Вже нема, це одна з основних речей. А до того, як що то хоча б стратегія. Це розвивалося взагалі національно. І оце дивлюсь, що там буде це виконуватися, так, ну, найпростіше і найменше. Ну, рахуйте, це ж не дуже важко зробити.
розумієте, що з підтримкою оце той піввідсотка, який там написано, там вийшла дуже така складна колізія. Коли писали, передбачалося, що це окрема бюджетна програма. Та ні, не передбачалося. Ні. Тому що так фінансувати з фонду, просто дати на громадськість піввідсотка, ну там чи на громадські проекти, є загальний порядок використання коштів і є по запитам. Розумієте? Ми почули вашу занепокоєність, що стосується екологічної освіти, щоб, не дай Бог, не забули, і ще і це не тільки залишилося, але й послідовно впроваджувалося. І друге, що все ж таки стосовно громадськості треба переглянути у сучасних реаліях, яким чином можна зберегти це завдання і як це може бути. Хоча не можна не зазначити, що так, я вас розумію, я є одним співавтором цієї пропозиції, зокрема. Але це як у цивілізованому, ми хочемо бути цивілізованою країною. На жаль, ми поки що тільки місцями можемо так називатися, тим більше, що Україна зараз знаходиться в стані, ви розумієте, якому. Тобто витрати, мілітаристські витрати несподівано перевищили усі, ніхто не передбачав такого звороту. Таким чином, фінансування якихось там громадських організацій, збереження цього підходу, я думаю, буде дуже складно. Але оскільки з ряду причин ми їх будемо вивчати за допомогою наших експертів, які будуть представляти і бачення того, до якого року стратегія, з ряду причин буде пересунута термін. Ми ж не завжди будемо знаходитися в такому стані. Ми ж сподіваємося, що все ж таки буде якийсь прогрес, правильно? І ще одна така, ми просили громадськість, коли приймали участь, не треба, щоб роздавати всім послідовно, вести на принципах проєктів та грантів. Це що тільки активні або так, воно так і передбачалося, що це буде спеціальна програма. І бажано не бюджетна, як придумав Кулик. І вона на конкурсних засадах саме буде фінансуватися. Міністерство створить відповідний фінансовий пул для того, щоб проводити відкрито і прозоро, це як я ж кажу, як у цивілізованих країнах. Але не так сталося, як гадалося. Про те, як треба. Да? Ми в курсі.